Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для 4 класу. Четвертий розділ, перший урок, перше завдання. Look around you. Nature is bright. Подивись навколо себе, природа яскрава. Trees are green, flowers are white. Дерева зелені, квіти білі. Birds are singing in the blue sky. Пташки співають у блакитному небі. Butterflies are dancing in the sunshine. Метелики танцюють у сонячному промінні. Друге завдання. Потрібно подивитися на картинку та відповісти на запитання. What can you see in the picture? Що ти можеш бачити на картинці? I can see a man, a dog and sheep. Я можу бачити чоловіка, собаку та вівців. Are the mountains high? Гори високі. The mountains are high. Гори високі. What are the sheep eating? Що вівці їдять? The sheep are eating grass. Вівці їдять траву. What season is it? Що це за пора року? It is summer. Це літо. Why do you think so? Чому ти так думаєш? Because the grass is green. Тому що трава зелена. Третє завдання. Nature – природа. You live on the earth and everything around you is part of nature. Ти живеш на планеті Земля і все, що знаходиться навколо тебе – це частина природи. You can see the sun and the sky with clouds. Ти можеш бачити сонце і небо із хмарами. You can smell beautiful flowers and fresh air. Ти можеш нюхати прекрасні квіти та свіже повітря. Nature is everywhere. In the mountains and valleys, seas and oceans, deserts and forests. Природа повсюди – в горах і долинах, в морях і океанах, в пустелях та лісах. Animals and birds, bees and butterflies are also part of nature. Тварини та птахи, бджоли та метелики – також частина природи. Love nature and take care of it. Люби природу та турбуйся про неї. Четверте завдання потрібно доповнити речення. You live on the earth. Ти живеш на планеті Земля. You can see the sun and the sky with clouds. Ти можеш бачити сонце і небо з хмарами. You can smell beautiful flowers and fresh air. Ти можеш нюхати прекрасні квіти та свіже повітря. Nature is in the mountains and valleys, seas and oceans, deserts and forests. Природа в горах і долинах, в морях і океанах, пустелях та лісах. Animals and birds, bees and butterflies are also part of nature. Тварини та птахи, бджоли та метелики – також частина природи. Take care of it. Потурбуйся про неї. П'яте завдання. Потрібно відповісти на запитання. Where do we live? Де ми живемо? We live on the earth. Ми живемо на планеті Земля. What can you see around? Що ти можеш бачити навколо? You can see nature. Ти можеш бачити природу. What is nature? Що таке природа? The nature is everywhere. Природа навколо.
in the mountains and valleys, в горах і долинах, seas and oceans, морях і океанах, deserts and forests, в пустелях та лісах. How can we help nature? Як ми можемо допомогти природі? We can love nature and take care of it. Ми можемо любити природу та турбуватися про неї. Другий урок, перше завдання. Давайте розглянемо слова. A cheetah, гепард, a dolphin, дельфін, a python, питон, a hippo, бегемот, the savanna, савана, a sea, море, the jungle, джунглі, a river, ріка, a lake, озеро. Частина B, потрібно сказати, де ці тварини живуть. Наприклад, a cheetah lives in the savanna. Гепард живе в савані. A dolphin lives in the sea. Дельфін живе в морі. A python lives in the jungle. Пітон живе в джунглях. A hippo lives in the river. Бегемот живе в річці. Друге завдання. Потрібно вибрати правильну відповідь. Fish, dolphins and sharks live in the seas and oceans. Риби, дельфіни та акули живуть в морях та океанах. Lions, cheetahs and elephants live in the savanna. Леви, гепарди та слони живуть в савані. Bears, foxes and wolves live in the forest. Ведмеді, лисиці та вовки живуть в лісі. Третє завдання. Fast – швидкий, big – великий, fat – товстий, long – довгий. Тепер давайте розглянемо ступені порівняння прикметників. Зверніть увагу, якщо слово складається із одного або двох складів, ми додаємо до слова закінчення. Наприклад, fast – швидкий. Якщо ми хочемо сказати швидший або швидше, ми додаємо закінчення «er» і виходить у нас «faster». Якщо ми хочемо сказати «найшвидший», ми обов'язково ставимо артикль «the», а також додаємо до слова закінчення «est» і виходить «the fastest». Четверте завдання, відповідаємо на запитання. Which is faster? A lion or a cheetah? Хто швидший, лев чи гепард? A cheetah is faster than a lion. Гепард швидший, ніж лев. Which is bigger, a dolphin or a whale? Хто у нас більший, дельфін чи кит? A whale is bigger than a dolphin. Кит більший, ніж дельфін. Which is longer, a python or a crocodile? Хто довший, пітон чи крокодил? A python is longer than a crocodile. Пітон довший, ніж крокодил. Which animal is the fastest? Яка тварина найшвидша? A cheetah is the fastest animal. Гепард – найшвидша тварина. Which animal is the biggest? Яка тварина найбільша? A whale is the biggest animal. Кит – найбільша тварина. Which animal is the fattest? Яка тварина найтовстіша? A hippo is the fattest animal. Бегемот – найтовстіша тварина. П'яте завдання. Потрібно написати
три запитання та дати відповіді на них, використовуючи слова big, fast, long, великий, швидкий і довгий, і також дивлячись на картинки. Наприклад, which animal is the biggest? Яка тварина найбільша? An elephant is the biggest animal. Слон – найбільша тварина. Which animal is the fastest? Яка тварина найшвидша? A cheetah is the fastest animal. Гепард – найшвидша тварина. Which animal is the longest? Яка тварина найдовша? A python is the longest animal. Пітон – найдовша тварина. Третій урок – перше завдання. Hi, Steve. Привіт, Steve. What are you doing? Що ти робиш? Hello, привіт. I'm looking at my family photos in the safari park. Я дивлюся на мої сімейні фотографії в сафарі парку. Really? Справді? When did you go there? Коли ти там був? In July, в липні. We were on holiday in the UK then. Ми тоді були на канікулах у Великій Британії. It was an exciting trip. Це була захоплююча подорож. I saw a lot of wild animals there. Я бачив багато диких тварин там. Was it dangerous? Це було небезпечно? No, it wasn't, ні. We traveled there in the park, buses. It was fun. Ми подорожували на автобусах. Це було весело. Друге завдання – потрібно відповісти на запитання. Where did Steve go last summer? Steve went to the safari park. Steve їздив до сафарі-парку. What did he see there? Що він там бачив? He saw a lot of wild animals. Він бачив багато диких тварин. Was a trip dangerous? Подорож була небезпечною? No, it wasn't. Ні. Третє завдання. Knowsley is one of the most famous safari parks in the UK. Knowsley – один із найзнаменитіших сафарі-парків у Великій Британії. In this park, even the most dangerous animals live in the open. В цьому парку навіть найнебезпечніші тварини живуть на свободі. There are fences, not cages there. Тут є огорожі та немає кліток. Lions, tigers, cheetahs, hippos, monkeys and other wild animals live free. Леви, тигри, гепарди, бегемоти, мавпи та інші дикі тварини живуть вільно. Visitors go through the safari park in the park buses or cars. Відвідувачі їздять по сафарі-парку в автобусах або автомобілях. The most important rules are to drive slowly and not to open the car windows. Найважливіші правила – це їздити повільно та не відкривати вікна авто. Children can get one of the most exciting lessons in the safari school. Діти можуть отримати один із найзахоплюючих уроків в школі сафарі. Четверте завдання – так це чи ні? Knowsley is one of the famous safari parks in the world. Knowsley – один із найзнаменитіших сафарі-парків у світі. No – ні. The most dangerous animals live in the cages. Найбільш небезпечні тварини живуть в клітках? Ні. There are some important rules in the park.
парку є деякі важливі правила. Yes, так. There are park buses and cars for visitors. Тут є автобуси та автомобілі для відвідувачів. Yes, так. You can have an exciting lesson in the safari school. Ти можеш отримати захоплюючий урок в школі сафарі. Yes, так. Тепер давайте подивимося на табличку. Ми продовжуємо розглядати ступені порівняння прикметників. Якщо слово має більше двох складів, ми вже не додаємо ніяких закінчень, а перед самим словом додаємо «мо» або «the most». Наприклад, «famous» – знаменитий, «більш знаменитий» або «знаменитіший» буде у нас «more famous». «Найбільш знаменитий» – «the most famous». Зверніть увагу, що ми знову ж таки ставимо артикль і «most». «Dangerous» – небезпечний, більш небезпечний або небезпечніший. «More dangerous» і «найбільш небезпечний» – «the most dangerous». «Important» – важливий. Більш важливіший – more important, найважливіший – the most important. Exciting – захоплюючий. Більш захоплюючий буде more exciting, найбільш захоплюючий – the most exciting. П'яте завдання – потрібно доповнити речення, розкриваючи дужки. It is one of the most famous safari parks in the world. Це один із найбільш знаменитіших сафарі-парків у світі. The most dangerous animals live in this safari park. Найбільш небезпечні тварини живуть в цьому сафарі-парку. The most important rule for visitors is not to get out of the car. Найважливіше правило для відвідувачів – не покидати автомобіль. Snakes are more dangerous than lions. Змії небезпечніші, ніж леви. A trip to a safari park is more exciting than a visit to a zoo. Подорож до сафарі-парку більш захоплююча, ніж подорож до зоопарку. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео. Також підписуйтесь на наш інстаграм-канал та телеграм-канал для того, щоб залишатися в курсі останніх подій.